ще раз давайте дивитися. Чудова передача. Просто прекрасна передача на хід для Роналдо. Не встигає за ним Мартін Ольсон. Майданчику подача з кутового. От якось дуже кволо Бруно за голами капітанів, але все одно попереду за рахунок забитого м'яча на виїзді збірна Португалії. Як з гармати вистрілив з... Угу Алмейда. Щойно ми сказали, що він непомітний. Подивіться, яку передачу центрального кола на вихід. Ідеальний пас він віддає на Кріштіану Роналду. І Роналду, розуміючи вагу цього моменту, свій шанс використовує на всі 100%. Враховуючи те, що у нас немає Хачавіді, те, що Рапіцький пішов вперед, у нас сезон взагалі була вільна. Так там був Руслан Ротань.